Шановні колеги, науковці, зацікавлені особи, кафедру українознавства, історико-правових та мовних дисциплін Одеського національного морського університету запрошує вас до участі у 8-й міжнародній науковій конференції «Південь України. Етноісторичний, мовний, культурний та релігійний вимір». На жаль, COVID-19 ніс корективи в нашу роботу, в організацію конференції. Конференція буде відбуватися онлайн, за нагоди і можливості, коли ми зможемо з вами зустрітися, ми наступні конференції проведемо очно, зустрічаючись віч на віч. Ми запрошуємо вас до участі в конференції. Бажаємо всім здоров'я і щастя, творчих успіхів і натхнення. Українську вишиванку називають молитвою без слів, а сорочка-вишиванка є головним оберегом людини. Українська вишиванка – це те, без чого важко уявити українську культуру, побут і історію. Кольоровими нитками вона вплетена у наші традиції. І найважливіше те, що українська вишиванка, маючи вікову історію, не втратила своєї популярності і до сьогодні. Українська вишиванка є абсолютно унікальним, автентичним витвором, який характеризує не лише темперамент нації, але й є її візитівкою. Маючи таку красу, ми отримуємо енергію наших предків, пишаємось минулим та гордо дивимось у майбутнє. Вишиванка – це генетичний код нації та зв'язок поколінь, які єднають нашу державу. Конституціоніс легім Libertatumque exercitus Zaporoviensis. Перша конституція в Європі, конституція Пилипа Орлика, названа іноді Бендерською конституцією, один із перших основних джерел державотворення українського народу. Але спочатку були козаки, волелюбні, сильні, мужні, непереможні козаки, які привели до гетьманської булави Богдана Зіновія Хмельницького, першого, хто розпочав державотворення в нашій землі, виборовши в боротьбі за державність, за волю і віру батьків. Його справу продовжили потім Іван Мазепа, потім Пилип Орлик, і наша державність забуяла за козацько-гетьманського часу. На жаль, кінець 18 століття підступна Російська імперія привела до загибелі, та, власне, вся зовнішня політика того часу привела до загибелі цієї держави, але постала вона потім в ідеях Тараса Григоровича Шевченка та великих провідників, літераторів, письменників, державотворців, політиків, громадських діячів, вже на початку ХХ століття здобула українську народну республіку. Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання, і чому схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм тужим в кожний час, з плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани. Самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи? Назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя. Завершення Першої світової війни та розпад тогочасних імперій Австро-Угорської імперії, Російської імперії призвів до вибуху національно-визвольних змагань. Український народ також вклинився в ці національно-визвольні змагання. Утворивши Центральну Раду, на превеликий жаль, більша частина її діячів стояли на позиціях автономії. Потім, не змігши відстояти тиску більшовиків, відзначилися юнаки під Крутами, які війшли в нашу історію, хоч інколи трагічну, такимось яскравим прикладом, як потрібно боротися за свою державність.
Гетьмана Павла Скоропадського – українська держава. За часів його гетьманування нам вдалося досягти значних успіхів. Це і в законотворчій діяльності, і значних успіхів в культурній ниві, в військовій ниві. Але небажання інших діячів підтримати його натхнення, його сподівання призвели фактично до антигетьманського перевороту. І на політичну арену виходить Українська Народна Республіка, директорія. Але їм також не вдалося цього здійснити. Хочеться також відмітити і про Холодноярівську Республіку, яка діяла на території України. Також слід згадати і про те, що акт Звуки, який відбувся в 19-му році, 1919 році, тому що ми вже живемо в новому столітті. Хочеться сказати про те, що саме на цьому проміжку часу було вперше утверджено жовто-блакитний прапор, який є сьогоднішнім нашим національним прапором. Було затверджено грошову одиницю. І слід віддати шану всім тим, хто поклали життя у ті непрості, як в геополітичному, так і внутрішньополітичному житті, боротьбі за самоідентичність, за незалежність української держави, яку зараз ми маємо. Олена Теліга, українська поетеса, патріотка, розстріляна фашистами у Бабиному Яру у лютому 1942 році. Не треба слів, хай буде тільки діло, його роби, спокійний і суворий. Не плутай душу у горінні тіло, сховай свій біль, зломи раптовий порив. Не лічу слів, даю без міру ніжність. А може в цьому є моя сміливість? Палити серце в хуртовині сніжній, купати душу у холодній зливі. Вітрами й серць сонцем Бог мій шлях помітив. Та там, де треба, я тверда й сувора. О краю мій, моїх ясних привітів, не діставав від мене жодний ворог. Ліна Костенко. Усе моє, це зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дороги, явори, усе моє, це зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Любіть її, свою Україну любіть, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, ось де люди наша слава, слава Україна.